команди стоп-корупції понад 30 осередків з усієї України. Приблизно раз на місяць ми виїжджаємо на місця, аби підтримати наших активістів та задати незручні запитання місцевим корупціонерам. Рейд, про який йтиметься у цьому сюжеті, не був у найближчих планах. Проте став наймасштабнішим в історії стоп-корупції. Контрабандисти у нас кришують більше, ніж простих людей. Хто стоїть за кривавою розправою над нашими активістами у Чернівцях? Всі були збентежені, всі були готові з першого зібрати речі і виїжджати в Чернівці, допомагати хлопцям. Чому винних у зухвалому нападі досі не знайшли? Недостатньо підстав і доказів. Такого не було за всю історію стопкору. Майже півсотні наших активістів без вагань рушили до осередків у Чернівці. Перше, як почули про події, які відбулися в Чернівцях, всі були збентежені, всі були готові з першого зібрати речі і виїжджати в Чернівці, допомагати хлопцям. Протягом всього перебування у Чернівцях за нами час від часу стежили. І це не здивувало. Адже справа, у якій ми приїхали розбиратися, сколихнула не лише це місто. І та людина, яка підійшла з болоним ключом, нанесла мені два удари, слідчий лишився. Отже, нагадаємо, що сталося. На початку березня кілька кремезних чоловіків напали на активіста осередку стопкору Валерія Айріні прямо біля його будинку. А вже через два дні відбувся напад на його колегу Миколу Петіченка, теж біля помешкання. Ось результат: синці, перебиті кістки і розбиті обличчя. Двоє людей з молотками накинулись на мене, почали бити по голові, били по руках і по ногах. Але на цьому зловмисники не зупинилися. Ось чергове беззаконня. Кілька днів тому спалили автівку Валерія. А у день приїзду нашої команди у власному під'їзді він виявив лист із фото рідної сестри. Кажу, ти губила ці фотографії? Каже, ні, не губила. І ці фотографії, каже, в мене навіть не було. І вона починає в істерики кричати. Постраждалі певні, за нападами стоять місцеві корупціонери, себто герої їхніх розслідувань. Буквально за останні три місяці це виявили великі масштаби корупції, які ми направляли до Генпрокуратури, до НАБУ та інших установ стосовно лісу, стосовно нашої митниці, стосовно корупційних схем посадових осіб. За фактом нападів поліція порушила два кримінальні провадження. Однак винних досі не знайшли. Тож прямуємо до поліції, аби дізнатися, на якій стадії слідство. Чому ви не провели до цього часу обшуки? Недостатньо підстав і доказів. Людей чуть не вбили, машини спалили, тричі напали. Вас недостатньо буде постійно. На діалог до активістів стоп-корупції вийшов начальник Шевченківського райвідділу поліції. А нас зараз цікава безпека наших хлопців. По-перше, побили молотками. Що було друге? Спалили машини. Що було третє? Сьогодні запоставили вже сестри фотографії в ліфті. Я не думаю, що це може зійти вам з рук. Просимо просто безпеку цілодобову, щоб поки у вас іде слідство, щоб ми знали, що наших хлопців безпеки. Питання про охорону нам пообіцяли вирішити протягом години. А поки їдемо далі до Чернівець. Ської митниці ДФС, адже саме її співробітники найчастіше фігурують у розслідуваннях нашого чернівецького осередку. Наприкінці серпня вони самотужки затримали 27 вагонів із сотнями кубометрів лісу. За словами активістів, деревина у вагонах не відповідала документам. Ба більше, за законом взагалі не могла вивозитись за кордон. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Однак справу загальмували. Керівника немає на місці. А замісник? Замісник теж немає на місці. Як підлеглі прикривають керівництво, ми бачили не раз. Пізніше з'ясувалося, що заступник голови митниці Олександр Кулінський на місці. Ми зупиняли состави з краденою деревиною. По чому ви бездіяли? Чому сім вагонів взагалі не замитнені їхали в Румунію? Нема такого у нас. Ну як, у нас документальне відеопідтвердження. Конкретної відповіді ми так і не отримали. Натомість помітили цікаву деталь. Зверніть увагу, на стіні, де зазвичай портрет президента, фото Павла Верещагіна. Того самого, з радянського фільму, який ототожнює собою образ митника Російської імперії. А поруч, ось погляньте, прапор Румунії. Це має відношення до вашої роботи. Тому ж я даю добро. Голова митниці пан Микола Салагор вочевидь злякався нашої команди. Дарма ми його стільки чекали. Та ми обов'язково завітаємо сюди ще раз. Тепер є ще один привід. Щодо корупції на Чернівецькій митниці НАБУ відкрили кримінальне провадження. Факти проти конкретних посадових осіб надала і наша організація. У документах і схеми, і суми хабарів. А поки прямуємо далі.
Остання інстанція нашого рейду в Чернівцях – прокуратура. І тут до нашого візиту, як бачимо, ретельно підготувалися. Ребята, хто ви такі? Я старший. Що патрульні тут роблять? Чому вони не біля моєї хати? Забезпечуємо публічний порядок. Чому ви мені не забезпечили? Мому колегу, чому? Врешті прокурор Чернівецької області Олег Соболь запросив нас до себе в кабінет. А після розмови пообіцяв взяти на контроль справи хлопців і забезпечити їм охорону. Якщо є бажання, ми можемо писати ваші факти, створити дружбу, це не важко, підняти кожен факт. Після 10-11 квітня ми десь визначаємо день. Попередні результати пан Соболь пообіцяв надати одразу після Великодніх свят. Зі свого боку, Стопкор буде пильно стежити за виконанням обіцяних чиновників і за кримінальними провадженнями. Та не допустить, аби справи спустили на гальмах. За моєю спиною одна з найзакритіших будівель у Києві – це Міністерство інфраструктури України. Сюди не можна потрапити, навіть якщо ти журналіст. Треба пройти сувору процедуру акредитації, і то не гарантія. Але найбільше тут бояться антикорупціонерів. Хвиля змін керівництва морських портів, що нагадувала серію рейдерських захоплень, прокотилася півднем України, починаючи з літа 2016 року. Про один з таких епізодів – незаконне звільнення начальника Чорноморського порту – Стопкор вже розповідав. Тоді результати нашого розслідування вказували на те, що автори рейдерських схем знаходяться, як не дивно, у самому Міністерстві інфраструктури України. Державна установа фактично стала інструментом у боротьбі олігархічних кланів. А в Одеському порту це, наприклад, призвело до того, що почалися атаки навіть на стівідорні компанії. Головне джерело прибутковості порту. З останніх гучних епізодів – незаконні обшуки, виїмка документів та арешт зерна. Тобто повна зупинка роботи компанії. Слідчі прийшли не за адресою. Тобто підприємство, яке наразі знаходиться за вказаною адресою, не має тих реквізитів, які зазначені в ухвалі суду. Класичний почерк таких нахабних акцій залякування – недопуск преси. Рейдери не бояться феміди, але журналістів їм бачити дуже некомфортно. Тому використовують будь-який, хоч і незаконний, аргумент для ізоляції відеокамер від процесу. Ми журналісти, ми маємо право знімати. У тій самій Одесі громадська організація «Антикорупційний контроль України» звернулася одразу до кількох структур, зокрема в Асоціацію морських портів України, та повідомила про факти фіктивної утилізації відходів. За інформацією громадської організації, таке собі ТОВ НВК «Укрекопром», яке не має жодних технічних ресурсів та площ для виконання утилізації, досі завдяки махінаціям організаторів тендеру отримує державні кошти за послуги, що їх не виконує. І фактично всі відходи, включно з токсичними та небезпечними, просто зливаються в море. Стопкор також відправив свій запит до АМПУ із проханням надати коментаря, чи правда існує такий факт, але відповіді не отримав. Виходить, що знову пресі та громадським активістам обмежують доступ до інформації. І зовсім свіжа новина. Міністерство інфраструктури ініціювало нововведення щодо перевізників, змінивши процедуру проведення тендерів. Тепер документ виписано так, що організатор тендеру фактично може відмінити результати та призначити свого потрібного перевізника. І це так обурило підприємців, що вони вийшли на численні акції протестів. Ми так само, як і пасажири, не задоволені якістю тих послуг, які на сьогоднішній день вони отримують. Ми б теж хотіли оновити рухомий склад. Ми б також хотіли надати більш комфортний транспорт. І в нас є конкретні пропозиції, як це зробити. А ми хочемо запроваджувати це, але тільки не частину під гаслом дерегуляції, збільшувати в квадраті корупцію. Кого пущу, кого не пущу. Наша держава займає чи не перше місце серед держав, в яких з високим рівнем корупції. Чи можемо ми довірити прийняття таких доленосних рішень стосовно автомобільних перевізників одній особі, яка, до речі, має і уповноважена в подальшому через невизначений проміжок часу навіть скасувати своє прийняте рішення.
Під час зйомок одного зі своїх сюжетів знімальна група «Стопкору» акредитувалася у Міністерстві інфраструктури на прес-конференцію. Але на прохідній суворий охоронець повідомив журналістам – ви у чорному списку. І це особисте розпорядження заступника міністра. За іронією долі, на документі стояв підпис Юрія Лавренюка. Саме він на той час очолював у Мінінфраструктури антикорупційний напрямок. Здавалося б, одну справу робимо, але ні. Та й відгуки про його роботу маємо не дуже позитивні. Я вам скажу відверто, що, наприклад, і раніше, і до цього часу були відповідні механізми, був вже той самий заступник міністра, були в нього відповідні повноваження на проведення політики, пов'язаної із зниженням рівня корупції. Але я, наприклад, особисто не побачив, в чому ж вона знизилась. Тобто питання тут стоїть у волі. Або він захоче, або він цього не захоче. Ми вирішили зустрітися із заступником міністра особисто та поспілкуватися про його роботу. Адже у Юрія Лавренюка надзвичайно цікава біографія. І до своєї нинішньої посади він ніколи не був пов'язаний із темою транспорту. Кар'єра людини, що донедавна відповідала за боротьбу з корупцією Міністерства інфраструктури України, дуже стрімка. У 2000-2005 роках Юрій Лавренюк служив у карному розшуку Кам'янця-Подільського, що на Хмельниччині, а звідти одразу потрапляє до Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Щоправда, позаштатним консультантом. І це у 26 років. Цей же час він очолює громадську організацію «Всеукраїнська спеціальна колегія з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю». За 4 роки, в 2010-му, помічник народних депутатів. Спочатку Олександра Рябеки, потім Івана Кириленка, голова фракції ВО «Батьківщина» на той момент. Після Революції Гідності повертається до лав МВС, де займається, зокрема, люстраціями. Та вже за 2 роки стає заступником міністра інфраструктури України. Тож телефонуємо заступнику міністра з проханням про зустріч. Наголошуємо на тому, що ми теж боремося із корупцією. Без проблем, тільки не сьогодні, будь ласка. Ні, ну сьогодні вже кінець робочого дня, слухайте, може завтра. Ну давайте завтра, але я, правда, не готовий зараз, я гляну, щоб в мене пограти завтра. Геть дивно, Юрій Федорович справляє враження людини відкритої та доступної. Нарешті матимемо можливість з перших рук дізнатися повну інформацію про те, як же саме борються із корупцією в міністерстві. Покажемо позитивні результати і нарешті отримаємо всі відповіді. До 17.00 в мене завтра день розписаний. Можна після 17, якщо вас це влаштовує. Я вас запрошую до себе на 17. Давайте. Дива не сталося. Ані наступного дня, ані через день зустрітися ми не змогли. І навіть причина була справді дуже поважна. За відсутності міністра Володимира Омеляна на Юрія Лавренюка звалюється вся робота. Як то кажуть, і за себе, і за того хлопця. Тож часу не знайшлося. То хто ж він той, кому найбільше довіряє міністр, і кого мали б найбільше боятися корупціонери? Повернімося до його біографії. У 2005 році Юрій Лавренюк потрапляє до близького оточення народного депутата України від «Батьківщини» Олександра Рябеки, відомого тим, що його дружина Тамара Рябека разом з дружиною іншого народного депутата Григорія Омельченка, Людмилою, створили в Україні компанію «Євролайф Україна ЛТД». Зовні ця компанія страхова, та насправді вона є фінансовою пірамідою. Саме через це в деяких країнах світу діяльність «Євролайфу» заборонена. До речі, варто зробити ремарку. Під час скандальних змін керівництва у морських портах кожного разу з'являлися страйки нібито працівників порту, над якими завжди розгорталися прапори «Батьківщини». Згодом Лавренюк стає очільником ГО «Всеукраїнська колегія з боротьби з корупцією та організованою злочинністю». Складається вона переважно з колишніх працівників підрозділів УБОС та СБУ. Вони документували компрометуючі факти в діяльності правоохоронців, втім покарання перевертні у погонах не отримували. Фактично створювалася ціла база компромату задля тримання потрібних посадовців на гачку. Коли на наші дзвінки з проханням поспілкуватися із Юрієм Лавренюком перестав відповідати як він, так і його прес-служба, ми вирішили шукати його вдома. Бодай туди акредитація не потрібна, а розмова могла би бути саме такою, як нам і хотілося би – чесною та дружньою. Ми ж колеги. Ми зараз їдемо шукати, де живе наш заступник міністра інфраструктури Юрій Лавренюк. Він живе, за нашими даними, у Білогородці. Це недалечко від Києва, і тут навколо такий ліс чудовий, але місце, не сказати, що досить розпіарене, це не конче заспа, але все ж таки він має власний будинок,
Ми зараз будемо дивитися, як він виглядає. Ну, оце, мабуть, воно і є. Тут навіть є якась така будка ніби для охоронця. Ну, я, наскільки розумію, цей сіренький будиночок, то воно. Так, да, це воно. Через кілька годин очікування нарешті бачимо автомобіль, чесно вказаний в декларації заступника міністра, на якому він, мабуть, і пересувається. Доброго дня. А підкажіть, я шукаю пана Лавренюка Юрія Федоровича. Це, мабуть, його машина, правда же ж? Його машина. А як мені його знайти? Це його охрана. А ви його за його охрана? Це ж чудово. Ну, спитайте, чи він може вийти на хвилиночку. Треба позвонити йому. Він вдома, не вдома. Може, він не вдома. Я ж не знаю. Я під домом. А він із водієм їздить чи сам? З водителем. А, угу. Ну, вже ми їздимо на цій машині. Юрій Федорович не їздить. А, то ви на ній їздите самі, так? Да? Врешті-решт нам дають слухавку, аби поспілкуватися із начальником охорони. Він запевняє, що негайно повідомить Юрія Федоровича, що ми ввічливо чекаємо під будинком. Моєї цілі такої прямо нет конкретної. Я їхала мимо і увидела, що стоїть машина Юрія Федоровича, я предположила, що він вдома. Діло в тому, що ми не змогли з ним зустрітися на неділі, ми договарювалися, але не вийшло у нього. Просто з ним увидеться на вулиці, наприклад. Просто переговорити, просто два слова буквально. Нам кажуть, що хазяїна нема вдома, тож сьогодні поспілкуватися неможливо. Що ж, дякуємо і їдемо. Два охоронці біля дому, також охорона, що їздити з Юрієм Федоровичем постійно, водій, начальник особистої безпеки, що, мабуть, виконує і специфічні конфіденційні завдання. Такі послуги на ринку коштують недешево. За найскромнішими підрахунками, утримувати такий штат становитиме щонайменше 150 тисяч гривень на місяць, а заробітна платня, згідно декларації у заступника міністра, трохи більше, як 400 тисяч гривень на рік. У чесності посадовця сумнівів немає, тож виходить, цю охорону утримують заможні друзі. Окрім питання, за який кошт такий розкіш, значно цікавіше інше. Чого можна так боятися у 38 років, щоб оточити себе такими мурами і уникати контактів навіть із борцями з корупцією? Стопкор досі сподівається на чесну і дружню бесіду з Юрієм Лавренюком. Адже коли немає відповідей, а лише питання, висновки невтішні. Держслужба України з безпеки на транспорті посилює контроль за пересуванням великовагового транспорту. В одному з таких рейдів взяла участь команда «Стоп-корупції». Ми спільно працюємо з рядом громадських організацій, де спільними зусиллями працюємо над тим, щоб мінялася свідомість перевізників, для того, щоб прикувати увагу суспільства, засобів масової інформації до даної проблеми. Цього разу завдяки мобільного контрольно-вагового пункту спіймали й кілька піщаних нелегалів. Як стало відомо, ці фури вивозили пісок, який незаконно намивають на березі Дніпра. Доставка груза з перевесами в сьогоднішніх умовах наносить колосальний вред дорожному господарству, вредит економіці міста, вредит економіці країни. З офіційною статистикою на ремонт доріг, зіпсованих перевантаженими фурами, потрібно щонайменше 3 мільярди гривень щороку. Тому ці мобільні пункти не лише економлять гроші держбюджету, а ще й наповнюють його. З початку року перевірили майже 70 тисяч вантажівок. Ревізори виписали 1 тисячу штрафів на загальну суму понад 4 мільйони гривень, і 2 мільйони вже перерахували до бюджету. Ми вже довгий період часу співпрацюємо разом з Укртрансбезпекою по виявленню фактів перевантажених вантажних автомобілів на українських автошляхах, зупиняємо їм, а також здійснюємо громадський контроль за діяльністю як Трансбезпеки, так і самих порушників. Попереду в Укртрансбезпеці спекотна пора у прямому й переносному сенсі, адже саме влітку через високі температури повітря асфальт псується найбільше. Наприкінці весни відомство планує закупити ще 42 мобільні пункти для ефективнішого контролю та протидії порушників на вітчизняних автошляхах.
Рейдерський скандал в Одесі. 21 березня в самому центрі міста до готелю «Большая Московська», зламавши двері, зайшли невідомі. Вони повісили на фасаді банери та облаштували всередині цілий штаб. Назвали це націоналізацією. Як з'ясувалося, належать націоналізатори до молодіжного крила партії «Свобода». Організація «Сокол», наша організація, це молодіжне крило партії «Свобода». «Большая Московська» – готель з історією, архітектурна цінність. Кілька років тому його в аварійному стані викупив одеський бізнесмен та взявся за реконструкцію. Сьогодні колись відомому готелю повернено історичний вигляд, але завершити оздоблювальні роботи та запустити «Большую Московську» не встигли. Готельним бізнесом тут вирішили зайнятися активісти. Ми хочемо, щоб вона заробітала на благо міста. Наша задача не самим закінчити ремонт, а надавити на определені органи. Поліцію за фактом викликали, але коли вона приїхала на місце, правоохоронці не знайшли складу злочину. Заявили, що доки тут не відбуваються бійки, заворушення чи протистояння, питанням суспільно-політичних акцій вони займатися не будуть. Поліція, Руслан Боросяк, є такий речник поліції, він заявив, що з нашої сторони ніяких нарушень не було, що проблем з поліцією немає. Ми коли сюди заходили, ми нікого не бігали, нічого не ламали, просто пішли всі. Цю версію підтвердив і сам Форостяк в ефірі місцевого телеканалу. За його словами, перебування свободівців в будівлі готелю погоджено із правоохоронцями. Правоохоронцям, що прибули туди для охорони правопорядку, було пояснено, що це люди, які знаходяться, представники громадських організацій, патріотично налаштованих, радикальних, які бажають здійснювати громадський контроль за тим, що тут відбувається. Але ніхто там не захоплював, як з'ясувалось, поліція була на місці, і представники власники, представники процесуальних осіб, що здійснювали процесуальні дії, обшуки чи накладували арешт, майно, вилучали документи, вони всі це, з ними було це погоджено. Після таких заяв питання викликає вже й поведінка поліції. Чи не в змові вона із загарбниками, чи не спланована ця акція? І якщо представники «Соколу» зайшли разом з правоохоронцями, то чому їхній візит так затягнувся? Ба більше, як пояснити те, що на чужій території незвані гості влаштували фаєр-шоу у приміщенні, де маса пожежонебезпечних будівельних матеріалів? Це теж погоджено з поліцією та МНС. Своїми, ну, як би, перформансом підтримали маршу. Відомий одеський бізнесмен, співвласник та генеральний директор порту ТІС Андрій Ставніцер на своїй сторінці у Фейсбук пише, що обурений тим, що відбувається, та закликає владу розібратися в ганебному інциденті. Где поліція? Где губернатор? Мер? Всі ці толпи чиновників, які так озадачені інвестиційним кліматом і рівнем кваліфікації художників, дуже опасної груби затіяли. І ось після того, як в соціальних мережах та серед одеситів здійнявся галас та обурення, Руслан Форостяк зробив нову заяву, в якій повідомив, що свободівці все ж таки незаконно знаходяться на території готелю. Також хочу спростувати інформацію, поширену деякими ЗМІ, в основному проросійськи налаштованими, що начебто ці дії були узгоджені з правоохоронцями. Це не відповідає дійсності. І навколо цього багато маніпуляцій. На кшталт юморина в Одесі під загрозою місто захопили радикали. Нагадую, право приватної власності є базовою конституційною нормою, і жодна особа не має права його порушувати. Одеський осередок СОП корупції побував на місці подій та вважає, що мова йде про справжнє рейдерство, адже ніякого підтвердження благородній меті загарбників нема. В принципі, у них нет абсолютно ничего для того, чтобы они имели право там находиться. Они рассказывают о том, что они собираются здесь сидеть до тех пор, пока гостиница не будет запущена. Никаких идей, какого-то плана, как они собираются это сделать, у них, естественно, нет. Гостиница, несмотря на то, что она прошла серьезную реконструкцию, она все-таки требует еще достаточно больших капиталовложений для того, чтобы запуститься уже полностью. У этих мальчиков, которые там сидят, денег нет, у их руководителей тоже нет денег. Но, может быть, у них есть какие-то другие руководители, которые рассчитывают таким вот образом под видом народного гнева, націоналізації, от такої, от, да, заполучити це здання. Дії свободівців незаконні, адже будівля та земля під нею знаходяться у приватній власності.
Следует напомнить ребятам из молодежного крыла партии «Свобода», что частная собственность и уважение к частной собственности является залогом вообще существования любого нормального государства. И посягательство на частную собственность это может привести разве что к анархии. Такую национализацию мы наблюдали и в ЛНР, и в ДНР, и в Крыму аннексированном. И мы можем, собственно, видеть результаты того, чим це все закінчилось. То що це? До Одеси повертаються лихі 90-ті чи навіть більше жовтнева революція? І чого чекати далі? Націоналізації чужих квартир та будинків? В Одесі зараз починається одна з найголовніших подій року – гуморина. Місто буде повне гостями, ще й іноземними. То як відобразиться такий ось народний суд на іміджі міста? Стоп корупції вже взяло на контроль те, що відбувається, та буде наполягати на поверненні ситуації до законного стану.